Це Турецька гора у Бистрику на Сумщині. Так цю вулицю прозвали у 90-х, коли на ній оселилися турки-масхетинці. Тоді їм довелося покинути власні домівки в Узбекистані через міжетнічний конфлікт. Про традиції життя в Україні понад 30 років дізнаємося зараз. Шарафедіну Мурсалову 75 років. Він найстарший у спільноті турків-масхетинців у Бистрику. Після початку міжетнічного конфлікту у Ферганській долині, що стався 1989 року, чоловік вирішив переїхати до України. Як почали їхати, я сказав, що я поїду в Україну, ви остальні як хочете. Дід, дядька служили тут у час війни. За 33 роки місцеві звикли до турків-масхетинців. Мене називають в Україні Геннадій Баткович, Геннадій Петрович. Турецький Геннадій. З Узбекистану їхали родинами з маленькими дітьми, а дорога до України тривала 4 дні. Найстаршим туркам-масхетинцям було по 40 років, згадує Разія Мурсалова. Не тільки в мене 5 дітей, а остальних всіх 5 дітей. 5-4, саме менше 4 було. Нам сразу хату дали, вот эту хату, потом уже начинается осень, нам даже угла, все привезли бесплатно. Три года мы бесплатно жили тут, что брехать не будем, ни свет не заплатили, ни за хату, на ферму, на работу устроили нас, ничего не обижали. Після переїзду сільська рада запропонувала їм роботу у колгоспі та фермі. Згодом турки потоваришували з місцевими. Друзями були, другий, третій, скільки год ми разом працювали, що треба, скажіть, хлопці, що вам треба, огороди? Трактор, шабашка треба, нати вам прицепи. Старшому поколінню було важче вивчати нову для себе мову. Дітей навчали вчителі у Бистрицькій школі. Зокрема, і дочку Разіє. Вона перший клас пішла, я їм говорю, дівчата, що ти навчився там в школі? Говорить, мама, нам такі книги дали, говорить, і українське написано, і по-нашому написано, словар. На відміну від старшого покоління, 19-річна Наргіла знає українську краще за турецьку. Проте планує вдосконалювати і рідну мову. Це трошки некомфортно, що ти начебто турка, але розумієш турецьку не так добре, як твої рідні. Бабуся Разія додає, що мова – невід'ємна частина традицій, а їх важливо пам'ятати та дотримуватись. Це наша язик. Мова і це наші всі люди, є своя історія і своя, як називається його, обичая. Це обичая ніколи не треба забувати. І свій язик теж. Серед іншого, що відрізняє турків та українців у Бистрику – сповідування ісламу. У 90-х турки оселилися і у селі Грузьке, де побудували мечеть. Щоп'ятниці чоловіки їздять туди молитися. Одна із заборон в ісламі – це одруження туркені з християнином, пояснює дружина Мурата Нарміна. Звичайно, хлопці у нас вже женились, на українці женились, є з Грузькою живуть сім'я, у брата жена є, син є. А дівчата, коротше, обов'язково, щоб за мусульманина, за християнина не можна, повірю у нас. Дуже чітко не можна. Проте, говорить жінка, бували і винятки. Ну, все одно вони довго не пожили. Ну, не можуть вони так жити. Короче, у вас різні свої обичаї, у нас свої обичаї, і воспитання вже ж другої. Крім цього, для дівчат існують певні заборони у спілкуванні з хлопцями. У нас у дівчат, тобто, вважається недопустимим, щоб хлопець там з тобою ходив поруч, він тримав тебе за руку або обіймав, цілував, тобто це повністю під забороною, це вважається гріховним для нас. Поки ти не поспілкуєшся і поки батьки не домовляться, що ви вже будете разом, навіть залишатися разом наодинці не можна. Повинна бути одна хоча б людина, там сестра, подруга або ще хтось, але наодинці не можна. Обов'язкове одруження у юному віці нині вважається упередженням навіть для старшого покоління турків-масхетинців. Розповідає 23-річна Наргіза. Дівчина здобула вищу освіту, працює у дитячому садку та про заміжжя наразі не думає. Я сказала, поки я не вивчусь, не попрацюю, я заміж не вийду. І плюс, якщо я кажу, не знайду людину, яка мені подобається, тобто у них нормально навіть просто побачитися, там, от, поспілкувались, рази хватить. Раніше навіть не показували, раніше навіть не общати не давали, що тобі ще треба. Що... Ну, мене там щось питалися засватати один раз, ну, мені не сподобалась людина, я відмовилася. І так вже не знаю, починаю з 18-го год, мене цих женихов, навірно, які сватались, ну, штук 30 точно поприходило. Як приходили, так і уходили. Для дівчини прикладом є історія її батьків. Мурат та Нарміна у шлюбі 25 років, мають трьох дітей. В
Вони чотириюрідні брат та сестра, але за ісламом такі шлюби не заборонені. Чоловік розповідає, що їм пощастило одружитися, кохаючи одне одного. Таке трапляється не завжди, зокрема і серед турків-месхетинців. Вона вже була засватана, а у нас була любов. Получилося, ми, коротше, утекли. У нас любов була, да. Ну, потім приїхали, все нормально, обійшлось, там, рішили родителі, там, його родителі, родичі, все. Там старики зібрались, там, побалакали. Попри різні розповідання та звичаї, батьки не забороняли дітям дружити з місцевими, розповідають сестри. Навпаки, рідні заохочували це задля асиміляції та відчуття приналежності до української спільноти. Колядувати ми ходили. Це було нормально, я вважаю. Це було весело. Ми також ходили, колядували. Ну, там чисто всі пісні не знали, але колядували з іншими. Наргіла розповідає, що була в одному класі разом з двоюрідними братом та сестрою. Разом вони навчали бистрицьких дітей турецької. У нас не було такого відрізнення, навпаки, ми вивчали своїх друзів нашою мовою, потім вони розуміли, що ми могли сказати. За словами Наргізи, їхнім батькам в українській школі було легше. Адже у 90-х турків у селі було більше. Та й на відміну від молодшої сестри, Наргіза була єдиною туркеною у класі. Мені як трошечки не повезло, я була одна в класі, і були знущання, і зі сторони вчителів, і зі сторони дітей, але, як кажуть, ну, у мене такий характер був, я не піддавалася цьому всьому. Тобто, якщо мене давили, то я давила відповідь, тому що, ну, по-іншому не можна було. Ти не наша, ти чужа. Попри несприйняття дівчини деякими вчителями та дітьми, Наргіза брала активну участь у шкільному житті. Я співала, виступала на всіх конкурсах, тут, ну, як мене відправляли, при тому, що хоч і вроді недолюблювали, але я була єдина, хто співала українські пісні, були, виступала із турецькими піснями тут. Тобто я і там тримала, і тут, якби рівновага в мене була завжди між українською і турецькою. Нині, за словами дівчини, упереджене ставлення через її національність позаду. Говорить, намагалася тримати баланс між обома культурами. Менталітет у мене змішаний, дуже, звісно, тяжко і там, і тут бути, як казати, хорошою і нормальною, навіть елементарно, бо не виходить. Напевно, на даний момент я більше відчуваю себе українкою, ніж турчанкою, тому що моє коло спілкування – це не тільки сестра, робота, це все зв'язано тільки з українцями. Після початку повномасштабної війни родина не поїхала з України. Народу турків-месхетинців вже доводилося двічі покидати попереднє життя та шукати нові домівки деінде. Зокрема, у 1944 році турків-месхетинців депортували з грузинської Месхетії до Узбекистану. Гунман Міралов розповідає про шлях своєї родини. Місяцями ми товарним вагоном ходили, люди від голоду вмерли. Страшне время було. В 45-му року приїхали на Середню Азію. Чоловік закарбовує історію свого народу за допомогою віршів. Один з них про сталінську репресію 44-го року. Бо то проклар Сталін ден сурасын, Берияның ікі гөзі коросын, Шайры қылма шерин тарих тақылсын, Ветенсізлік чоқ чатымдыр. Зараз, у 2023 році, родина не готова їхати з України. До прикладу, Разія та Шарафідін Мурсалова виховали в Україні 5 дітей, мають 16 онуків. Досі боляче згадують події 89-го. Ми за це сюди прийшли, а пройшло от вже 32 роки жили, так і случилося, 32 роки. За час життя в Україні турки-месхетинці облаштували власний побут, займаються господарством. Єдине, говорять, у селі немає роботи. А у нас шестеро корів, овечки є, бараки є, бики є. Ну, це ми молоко здаємо вже. Доїм корів, держим, кури є, уті, все є. Чи почуваються добре в Україні, відповідають. Як наче стали вже місцями все тут, як наче тут родились і виросли.